Вибори на Вінниччині пройшли демократично, так вважає голова Вінницької обласної державної адміністрації Микола Джига. Про це він заявив під час брифінгу. За його словами, явка виборців склала понад 50%. За попередніми даними, до складу Вінницької обласної ради увійшли представники партії регіонів, Батьківщини, Єдності та Фронту змін. Губернатор наголосив на тому, що новообраний депутатський корпус повинен працювати заради процвітання Вінницького регіону. Проте не виключив можливості проведення кадрових змін у районах області. При цьому буде враховуватись рівень довіри виборця до тих чи інших посадовців. Хочу запевнити, що цінуючи вашу довіру, довіру громадян, ми зробимо все необхідне з цією командою і з цією командою, яка сьогодні прийшла до обласної ради, все необхідне для того, щоб життя людей поліпшувалося. І головний пріоритет, який ми тут проголосили, я особисто являюся автором цього, цієї тези, що здоров'я, життя і свободи людей для нас являються головною цінністю, головним пріоритетом, і ми будемо робити все для того, щоб цей лозунг виконувався.